У Бразилії на тамтешньому тижні моди продефілювали огрядні жінки. Тамтешні дизайнери і модельєри вже 15 рік поспіль представляють свій креативний погляд для повних. При цьому ніколи не акцентують увагу на формах і кольорах своїх колекцій, лише на моделях. Ті зазвичай не тільки розкуто поводяться на подіумі, а й навіть танцюють. Адже головна мета такого показу, аби кожна жінка, хай навіть із зайвою вагою, почувалася комфортно.